За речами для своїх 5 дітей до совиного гнізда прийшла вимушена переселенка з Івано-Франківська Оксана. Що встигли, то взяли. Так, що дітися тільки і з собою деякі речі. Двоє дітей уїхали за кордон, дівчата. Мам, зі мною, всі зі мною. По обіді приїхала на Закарпаття сім'я вимушеної переселенки з Київської області Ніни. Ми з Василькова приїхали. Там стріляють, у нас постійні перестрілки. Вночі спати неможливо, бо вибухи. Словом, було дуже страшно. У мене дитина інсулінозалежна, тому ми вирішили спробувати вибратися. Справді, привезли нас безкоштовно з Києва. Ні, ми тільки-но під'їхали. Зараз цим займемося. Нам сказали, що можна заселитися, і нагодують, і все буде добре. Речі для людей у совине гніздо приніс ужгородець Андрій. Харчування дитяче, памперси. Ну, бо маленькі діти, вони найбільш вразливі, вони найменше заслуговують цього всього і не розуміють, що взагалі що відбувається. Хочеться підтримати. Іменно цей набір вперше, але стараємося активно долучатися до різних заходів схожих для того, щоб максимально підтримати населення України. Другий день волонтерить у совиному гнізді ужгородка Мар'яна. Дуже на кордоні багато малих діток, жінок. Дуже багато потрібно, по-перше, медикаментів, по-друге, не вистачає нам карематів, спальних мішків, ковдр, щоб було проще нам легше видавати, то ми їх просто сортуємо і по потребі, кому що треба, видаємо. Є шалений попит на матраси і облаштування ліжкомісць. Без зупинки приймаємо продукти харчування. У нас тут є дві секції. Один пункт – це прийому та розподілу гуманітарної допомоги, другий пункт – це прийом населення. Визначаємо місця, де люди можуть розселитися. Під це формуємо обладнання необхідне. В принципі, ми бачимо динаміку, щодня кількість людей збільшується. Пункт для координації та розміщення людей у совиному гнізді в Ужгороді, за словами Павла Логвінова, працює цілодобово. Ірина Олах, Анастасія Соболєва та Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.